Галина Вдовиченко, «Пів яблука», роман. Відзначений Оргкомітетом Всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв та п'єс «Коронація слова 2008». Серія «Популярні книжки», видавництво «Нора Друк», Київ 2008 року. Читає Ольга Лях. Магда, Зубрівка. День народження Магди святкувала вдома у Зубрі, під Львовом. Так було протягом вже багатьох років. Якось, щоправда, жартома запропонувала подругам: «А може зберемося у Вероніці чи у куполі?» Дівчата купилися на провокацію, сприйнявши все за чисту монету. «Та ти що? Щоб ми на твій день народження в ресторані збиралися? Нашу Зубрівку не зрадимо». Зубрівкою вони називали дім Магди та Ігоря. Як ще називати віллу з характером яскравої особистості, що у селищі Зубр? Колись це був дачний будиночок, звичайнісінька коробка, збудована під лісом. Куричі купили її дешево. Їм на квартиру тоді не вистачало, а жити не було де. За кілька років приміське село фактично стало мікрорайоном міста. Сюди почали ходити міські маршрутки, поруч із сільськими хатами повиростали вілли грошовитих містян, які вже мали квартири у Львові, у престижних австрійських і польських будинках. Ніхто свого часу не розумів, для чого інженеру-поліграфісту Ігорю Куричу з його скромними фінансовими можливостями розтринькувати гроші на придбання сусідніх садово-городніх ділянок зі шпаківнями-халупками без води й газу. Та ще й брати під ці дешеві безглузді оборудки позики в банку. Однак настали часи, коли попит на землю поблизу Львова підскочив догори. Ігор Курич вигідно продав одну ділянку, іншу здав в оренду, розрахувався за банківські позики, знову вклав гроші, тепер уже у земельні ділянки в Карпатах, зі старими порожніми хатками і з забитими дошками вікнами. А решту грошей витратив на добудову та внутрішнє облаштування свого будиночку у Зубрі. Зубрівка збільшилася на мансарду на другому поверсі та на три прибудови, простору вітальню з кухонним апендиксом, широку веранду і господарську частину з кількома кімнатами-комірчинами. Грядки з картоплею і морквою перетворились на газони, квітники і доріжки, викладені пласким річковим каменем. Звичайний дачний паркан-сітка сховався за густим живоплотом. А кущі вузку й жасмину розрослися у справжнісінькі хащі, обчимхати які ні у кого не піднімалася рука. Несподівано Курич відкрив у собі талант дизайнера меблів. Видовбав з перевернутого пенька, викорчуваного на ділянці, чудернацький столик, зашліфував краї, покрив поверхню лаком, а потім кілька днів сидів навпроти, трохи на відстані, і милувався роботою. А далі, немов мішок розв'язався, накупив теслярських інструментів, спеціалізованих журналів, познайомився із майстрами-дереворобами і чим далі, тим з більшим задоволенням і впевненістю віддавався новій пристрасті, опановуючи таємниці роботи з деревом. В хаті одне за одним з'явилися крісла, що немов вистрибнули зі сторінок дитячих казок про трьох ведмедів чи 12 братів-лебедів та їхню сестру Елізу. Перше крісло, подібне на трон, Ігор назвав «Хазяйка» та подарував Магді на річницю їхнього весілля. Відтоді кожне творіння майстра отримувало ім'я. Магда приходила в майстерню подивитися, чим готується до виставки і запрошує до участі не лише співчан.
Курич зважився показати останні роботи. 4 масивні зручні крісла з високими спинками і різьбленими билицями. Кожне вирізнялося серед братів якоюсь деталлю, а всі разом називалися «Хто у домі господар?». Стільці Курича стали подією на виставці. Про автора і його роботи писали газети, і журналу сучасних інтер'єрів приїжджали робити фотосесію. Після цього пішли замовлення. Заможні крутелики пропонували майстрові грубі гроші, аби мати на своїх віллах ексклюзивне крісло-трон господаря дому. Ігор від замовлень не відмовлявся, однак вніс відчутні поправки в організацію праці. Тепер він робив ескізи майбутніх меблів і здійснював авторський нагляд, а майстри утілювали його задум у життя. Якщо дизайном дому займався в основному Ігор, під орудою якого авторські меблі впевнено витісняли промислову штамповку, то в облаштуванні садиби головною була Мада. Купувала на гуртовнях паростки кліматиса, жимолості, виплітала для них хмизняково-дротяні драбинки, підрізала садовим сікачем живопліт. Старенькою шуфлею — шуфля – це лопата з загнутим з боків краєм — та іржавою сапкою вручну місила розчин бетону, старанно відмірюючи на кожні 3 відра піску відро цементу і поступово підливаючи у суміш воду. Аж поки не виклала з цементу і каменя, привезеного з берега Стрия, невелику декоративну фортецю, незвичної форми кам'яну лавку на 5 різнорівневих сидінь для кавування з друзями. Усе на обійсті Зубрівки вона робила із розрахунком на те, що тут радітимуть життю рідні, друзі, їстимуть яблука, зриваючи їх просто з дерев, дурітимуть під музику на танцмайданчику біля криниці, смажитимуть м'ясо на шашличному полі. Гостювання у Зубрівці було справою звичною і бажаною. Мансарда з гостьовою кімнатою рідко пустувала. Цього разу до дня народження господині підготували не лише горішню кімнату. Окрім батьків Магди, які приїхали з Ужгорода, заночувати у Зубрівці при потребі та за бажанням могли й усі решта гостей. Галя з чоловіком, Луїза та Ірина з новим обранцем. Першою приїхала Луїза на своєму «Шеві», волошковому «Шевроле Лачетті». Віртуозно запаркувалася, пискнула сигналізацією і піднялась на веранду, тримаючи у руках пакунок у бордово-сріблястих смужках. Завмерла на порозі, грайливо зафіксувавши 3-секундною паузою ефектність картинки. Сяюча посмішка, скромна сіра сукня, дорогі бордові туфлі, смугастий подарунок тон у тон. Досконалій упаковці судилося коротке існування. Під 2 парами нетерплячих жіночих рук вона миттєво перетворилася на бордово-сріблястий мотлох. «Здуріти!» Магда тримала в руках довгу сорочку з грубого важкого рядна. Старовинна вишивка дрібним густим хрестиком укривала мало не пів рукави і вузькою смужкою обвивала зап'ястя. «Де ти взяла, Луїзо? Я таку завжди хотіла. Ще відтоді, як уперше у Галки побачила сорочку її бабусі. Мамо, глянь!» У дверях показався Ігор. У кожній руці затиснув по 3 келихи. З непідйомної дубової скрині, обитої кованим залізом. А кілька років тому відпочивали вони з Ігорем в Болгарії,
І Магда побачила, як господиня помешкання, яке вони винаймали, несе гарячий баняк, перехопивши його замість шмати якоюсь цікавою тканиною з прошвою. «Що це у вас? Дайте подивитись». Це була стара запаска. Запаска фартух. Глянула, попросила дозволу взяти її собі, бо була вона немов жива, змучена довгим життям істота. Саме з цього фартуха, з болгарського містечка Помор'є, із бабусиних великодніх спідниць, блузки, до церкви шкіряних постолів з тисненим орнаментом, і почала складатися Магдина колекція. Ірина, яка того літа працювала над своєю черговою колекцією одягу для осіннього тижня моди, довго тримала у руках поморіївське диво, перебираючи пальцями старе гаптування. «Клас!» – стримано, без зайвих емоцій, констатувала вона. «Я її відреставрую. А ти даси мені на показ, гаразд?» Вона саме закінчувала колекцію під назвою «Буркут». Натуральні тканини, простий крій, сучасні пропорції. А родзинкою мала стати оздоба із помітною дозою цитувань, правдивих фрагментів народного одягу. Ірина купила кілька вишивок у майстринь-вишивальниць на львівському вернісажі, п'ятачку перед театром Заньковецької. Розрізала їх на фігурні клаптики і смужки і нашила на льняні сукні, сорочки, штани у новій послідовності. Це вже зовсім інший логічний ряд, інший формат, інші акценти. «Відчуваєте?» – казала вона дівчатам після показу, коли під дією ужгородського червоного вина Магда спеціально для цієї події привезла від батьків 10-літрову діжечку. Зникло напруження останніх передфестивальних тижнів. Того вечора у фіналі показу Ірина вийшла на подіум у сукні із своєї колекції, підв'язана Магдовою запаскою, як господиня до гостей. Зараз у Зубрівці на дівчатах теж були фартухи, хоч не ексклюзивні, але також з характером. Магда у робочій фартушині з малюнками французьких булок, українських паляниць, російських бубликів та іншої хлібної смакоти викладала в розетки шопський салат. Естетка Луїза взялася нарізати сир, попередньо перебравши кілька запасок, що висіли на гачку за кухонними дверима, і зупинилася на вишитій ірисами. Біля огорожі із живоплоту тим часом зупинилося таксі. Галя з чоловіком приїхали. Галка з порогу почала із запитання. «Дорога моя подруга, пам'ятаєш, як в студентські роки ти хотіла купити у п'янички на вулиці Коперника мертві душі Гоголя? І в наших кишенях не назбиралось нещасних 5 рублів, які просив той синяк. На наших очах якийсь чолов'яга купив цю книжку. А ти по дорозі до гуртожитку усе бідкалася. 167 рисунків Лаптєва. Повний показчик маловідомих слів і висловів в кінці книжки. Ми, дурепи, підколювали тебе, чого смієтеся, відбивалась ти. Що ви знаєте про коней? Як, наприклад, виглядає кінь буланої масті, а гнідої, отож бо. Питання з іншої опери. Який то є паливий колір сукні однієї з провінційних панянок? Мовчите? А між тим всі пояснення у винозках на останніх сторінках раритетних мертвих душ 54-го року видання. Магда заверещала, стиснувши в обіймах подругу з книжкою, яку та витягнула з-за спини. Ігор знов стояв у дверях зі штопором і пляшкою відкоркованого вина. Він зазвичай давав вину подихати,
з півгодини перед тим, як розлити його по келихах. Як завжди малослівний Віктор, чоловік Галі, підніс іменинниці коробку. Судячи з картинки на ній, це був набір келихів богема на високих тоненьких ніжках. «Магдо, ти найкраща на узбережжі!» Магда ніколи не затримувалась на узбережжі моря довше 3 тижнів на рік. Але Віктор був родом з Азовського моря, і це був найвишуканіший комплімент жінці, на який він був здатний. На веранді ставало дедалі гамірніше. У Зубрівці вже традиційно до підготовки застілля залучали всіх присутніх. Вважалося, що так господиня не почуватиметься обслуговуючим персоналом в одній персоні, не зриватиметься раз у раз на кухню. А де ж сіль, серветки забула, а безтурботно сидітиме за столом разом з усіма. Домовлялись наперед, що привезти на спільні обіди, які траплялись у вихідні чи у свята, хто курку-гриль, хто овочі й фрукти, хто солодощі до кави. За півгодини до гостини розподіляли ролі. «Дівчата, я картоплею займаюсь, берю креветки, де велике прозоре блюдо, а я нині на сенсаційних новинах виступаю, слухайте, як поїмо, посуд за мною». Цього разу особливий все ж таки випадок, все приготували заздалегідь. Залишилися дрібниці. Ножем з гофрованим лезом Луїза нарізала сир на сервірувальному столику. Особливі гордості Ігоря. Він зробив його зі старого дуба і прикрасив інкрустацією, яка щоразу викликала захоплені коментарі навіть у тих, хто її бачив не вперше. Це була вмонтована у дерево, закам'яніла, відполірована мушля наутилуса, що і слугувала дошкою для нарізання сиру. Галка миттєво долучилась до процесу, чеклувала над вітамінною гіркою, викладала віялом на велику тацю порізані помідори, болгарський перець 3 кольорів, огірки, зелень. Мама Магди чистила картоплю. Сама ж Магда, не у змозі випустити книжку з рук, гортала пожовклі сторінки, уголос коментувала і зачитувала уривки. Тим часом чоловіки, засівши у садовій альтанці, що була за розлогим кущем жасмину, раз у раз вибухали сміхом, анекдоти розповідали не інакше. Зателефонувала Ірина, попередила: «Спізнююся, починайте без мене». Вільно посідали за широкий стіл, вкритий скатертиною, вритий в землю під старою грушкою. Тут могло б зібратися і втричі більше гостей. «Донечко», – взяла слово мама, коли усі нарешті взялися за келихи, – «45 років – це і багато, і мало. Тобі вже чимало вдалося. Маєш гарного чоловіка, батьків, друзів, інтерес до життя. І дякувати Богу здоров'я. У мене цей вік був найкращим в житті. Ти тоді вже була самостійною, прилаштувалася, з татом ми нарешті притерлися, стали одним цілим, на роботі відкрились нові можливості. Тільки в цьому віці я нарешті набула впевненості в собі, навчилася знаходити вихід з будь-яких ситуацій. І знала, мама Магди багатозначно підняла вказівний пальець. Там, на горі, ще довго можна йти по хребту, долаючи нові вершини. Проси у долі, чого тобі ще бракує. А я їй дякую за все, що вона тобі вже дала. Пам'ятаєш у фільмі «Старомодна комедія»? Аліса Фрейндліх розповідала якусь історію з життя своєї героїні. Мені тоді було років 40, цілковите дівчисько.
Оце підхід до життя. Оце ставлення до років. Адже цифра – це не більше, аніж просто цифра. Сама по собі вона мало що значить. Мама набрала повітря у груди і рішуче підвела риску. Хай щастить тобі. Застигла картинка за столом, ожила. Всі зарухалися, заплескали в долоні, застукотіли приборами. На рахунок «притерлися, ти трохи перебільшила», – подав голос тато, відправляючи до рота міцненький маринований грибочок. «Ми тоді в шлюбі були лише 20 років, а згодом ще стільки ж притиралися. У подружньому житті важко перших 40 років, а потім нічого, легше стає». Через півгодини, коли за столом стало гамірно і весело, від воріт почувся якийсь шум. Із-за рогу вийшла Алла Пугачова у чоботах-панчохах і короткій чорній сукні-балахоні. З нею була Вєрка Сердючка, жінка, схожа на співачку Шер, і ще одна миловидна білявка. «Ну, правильно!» – ображено протягнула Пугачова із своєю характерною хриплуватістю у голосі і поправила знайомим жестом руду шевелюру. «Сначала Алка приїжджай, а потом сидят, п'ют, едят. Кто там, кого ждать, собирался?» У перші кілька секунд за столом запала тиша. А потім дійшло. Артисти-двійники приїхали. За їхніми спинами метушилася Ірина, попереджала. Трохи спізнюся. Тягнула з веранди подовжувач до апаратури. Любительниця сюрпризів, вона і тут була в своєму репертуарі. Програма артистів була побудована так, що глядачі не встигали перевести подих. Всі були залучені до дійства. Перетворювалися по черзі у гурт ВВ, шоу-балет Вєрки Сердючки, тріо Віара. Отримавши короткий інструктаж від режисера, виходили на сцену, на викладений каменем майданчик біля колодязя і бавилися, як діти. Закінчився виступ братанням артистів та ліцедеїв новачків і тостом за вміння імпровізувати. Одну з найважливіших рис людини, яка вміє жити зі смаком. Артистів провели за ворота до таксі оплесками і вигуками «Ви найкращі на узбережжі!» На дорогу вручили тістечка у картонних торбинках. Після бурхливого і несподіваного концерту захекані і збуджені мешканці Зубрівки взяли тайм-аут. Тато Магди повів чоловіків до мангалу, щоб перекурити та братися потихеньку за приготування шашликів. Жінки зробили проміжну кавку, ту, яку п'ють не у фіналі застілля, а у розпал львівських забав. Пішли з горнятками до лавки-фортеці, прихопивши з собою пласкі подушки, аби не тягнуло холодом від каміння. Про що, дівчата, мрію, аби нарешті з'явилися парфуми з ароматом свіжозмеленої кави, зробивши ковток, зауважила Ірина. По 2 дні, не витягаючи з сумки пакуночки з меленою кавою, озвалася Магда. Для чого тобі штучний запах, якщо є натуральний? Від парфумів, які пахнутимуть кавою, тебе рано чи пізно знудить. А ще хотіло б відчути ідеальне поєднання. То усі зусилля спрямувала б в одному напрямку. «Хочу змін, дівчата!» – підтримала подругу Галя. «Ходжу, мов та конячка по колу. І рік тому так було, і 5 років тому, і буде так за рік, і за 5, якась криза жанру. Хочу спробувати щось інше. Стати нарешті господаркою свого часу. Навчитися не піддаватися суєті. Щоб у кінці дня результат був не одноденка, а як цеглинка у будівлі,
аби потім озирнувся. Ось вона, будівля стоїть. Стоп, зупинила подругу Луїза. Ми вже це чули кілька років тому. Ти ж маєш те, про що мріяла, свій журнал, чого ще? Яка ще будівля? Чи ти не роботу маєш на увазі? А чого ми про це раптом заговорили? Галя не відповіла, повернула розмову на інше, пошукала, куди б поставити порожнє горнятко. А, це Ірина зі своєю кавою почала. Отже, втрутилась іменинниця, піднімаючись. У неї у руках звідкись взявся грубенький стосик фотографій. Настав час роздачі світлин з нашого останнього виїзду в Карпати. Ходімо, дівчата. Хлопці, ми йдемо до вас. За нею потягнулися до мангалу дівчата з горнятками. Розпочинається конкурс на правильну відповідь. У нагороду фото. Перше запитання. Чий кошик з грибами виявився найефективнішим? Чоловіки оживилися. Мій, наскільки пам'ятаю. Не сперечайтеся, мій. Хоча це був не кошик, а відро. Ще будуть пропозиції? Ні? Увага на фото. На фото, яке Магда виставила перед собою жестом телеведучої, був їжачок у майже порожньому кошику з кількома невиразними маслюками поруч. Усі забули, що того дня Ігор спіймав сивого їжака і майже відразу відпустив його у високу траву. А Магда, виявляється, встигла зробити вдалий кадр. «А кошик чий?» «А кошик мій», – повідомила іменинниця. Ніхто не вгадав. Фото залишається у автора. Наступне запитання. Хто взяв перше місце у номінації «Вираз обличчя»? Слухачі не квапилися з відповідями. Хтось із нас, коли ми нарешті влаштували собі привал із застіллям, висунув свою версію ігор. Думаю, коли ми з Віктором вигукували «Будьмо». Або коли ми штовхали машину, згадав Віктор. Ні перше, ні друге. Здається, гляньте-но. З фото дивився набурмосений Ігор. Погляд знизу, з-під насуплених брів, сидів під кущем, червоний, напружений, заскочений фотооб'єктивом. «Не може бути», – заперечив Ігор. «Ти не могла мене упіймати у такий момент». «Це мій чоловік загубив ножик і шукає», – дала правильну відповідь організаторка конкурсу. «Пам'ятаєш, Ігоре? А ти що подумав?» У фіналі гри за кількістю отриманих світлин перемогла Луїза. Того карпатського дня вона найчастіше потрапляла у кадр. Усі визнали найвдалішим її фотопортрет біля молоденької осики. Відблиски сонця на щоці та у волоссі мідного кольору і досконалий фон – зелено-червоне, дрібне й кругле, як п'ятикопійкові монети, листя дерева. Луїза і кінь. При вході у бар Луїза зустрілася поглядом з чоловіком, який сидів обличчям до дверей і неуважно слухав жінку навпроти себе. Луїза відшукала вільний столик, відчуваючи, що незнайомець не зводить з неї очей. Його супутниця і собі. Зі сповненим гідності, теплим, небайдужим поглядом. Виразні очі, густе руде волосся, аристократичні кисті рук і потворні наслідки дитячого сколіозу. Всупереч всім законам гармонії, таке поєднання не псувало її зовнішності, а найсильніший ефект справляла трохи уповільнена граціозна хода, результат тривалої і виснажливої роботи над собою. Якось донька Ірини пожалілась їй. Фізкультура в університеті – непотрібний предмет, всі намагаються сачканути.
Уявити лише, двічі на тиждень здавати дурні нормативи, обурювалась Сонька. Уявляти немає потреби, спокійно відреагувала Луїза. Я все життя щодня протягом години здаю свої особисті нормативи, ніхто не примушує. Якщо не буду цього робити, почну шкутильгати. Чому, не зрозуміла дівчина? Бо через викривлення хребта права нога коротше за ліву на 2 сантиметри, приголомшила мамина подруга. Не помічала? Луїза сіла за вільний столик, так, аби було видно вхідні двері, замовила каву і неспішно розпалила свою верескову люльку. Залою для курців поплив аромат тютюну. Файкування, куріння люльки – те саме, що люлька. Передалося Луїзі з кров'ю від прабабці Гуцулки. З дитинства пам'ятала цей старовинний гірський жіночий ритуал від набивання люльки та припалення до чищення. Берегла пожовклу світлину з відламаними кутиками, на якій баба Параска з файкою в руці, а було їй тоді вже добряче за 80 років, кілька відвідувачів повернули голови на джерело благородних пахощів. На відміну від цигарок з їхнім хамським запахом, розпалена файка має королівський шлейф і схожа на доглянуту жінку з витонченими манерами. Присутність і одної, і другої неможливо не зауважити. Кінь спізнювався. Це не прізвисько. Кінь – прізвище. Луїза усміхнулася, коли він так вперше назвав себе. Однак з'ясувалося, що це навіть не творчий псевдонім. Я від роботи не здохну, і ті, хто зі мною, теж мусять пахати або шукати собі іншого режисера. Думала, що вони не спрацюються. Але згодом виявилося, що саме він розумів її ідеї з півслова і вмів так вибудувати програму, що результат виходив кращим, аніж попередньо уявлялося. Вона прийшла на телебачення, не маючи досвіду роботи у засобах масової інформації. Почула з телеекрану оголошення. Запрошували амбітних та креативних спробувати себе в ролі телеведучих і тележурналістів. 2 дні думала і придумала. Заступник директора телестудії попереджав кожного претендента. У вашому розпорядженні 3 хвилини. Як ви бачите свою роботу на новому телеканалі? З якими ідеями прийшли? Дякую, залишіть секретарці ваше резюме. Можливо, ми вам зателефонуємо. Луїза прийшла у бежевому з голови до ніг, подивилася заступнику директора в очі і сказала: «Я хочу вести програму, яка буде називатися «Потвора». Це будуть розповіді і дослідження про явища, які виникають на межі припустимого. Іноді потворні, але лише на перший погляд. Адже навіть лінія краси, подовжена до безкінечності, стає недосконалою, а огидною. Матеріалу не бракуватиме, адже люди, які прагнуть досконалості, часто нехотячи роблять речі, що руйнують їхню природну гармонію. А збої у благих намірах природи, що обертаються нібито помилкою, насправді згодом виявляються. Більшість шедеврів, скажімо, спочатку сприймаються як виклик доброму смаку і нібито гармонійному порядку речей. І Ейфелеву вежу, і Едіт Піаф свого часу зовсім не вважали надзвичайними і видатними. Все це стається тому, що у справді красивому завжди є елементи потворності, а у негарному завжди є прояви привабливості. Але є одна суттєва відмінність – краса може бути підробною, а потворність завжди правдива. Співрозмовник слухав її мовчки. Ось список тем для перших випусків програми. Перейшла до конкретики Луїза.
і подала своєму мовчазному візаві аркуш із друкованим текстом. Потрібні помічники-журналісти для розробки тем і нестандартно мислячий режисер. У кадрі працюватиму я. Почекайте, озвався нарешті заступник і пішов за директором. Вона загіпнотизувала обидвох своїми очима коньячного кольору, напором і чітким баченням того, що робитиме. Ніколи дотепер їм не доводилося бачити таку пульсуючу потужними хвилями життя потворність у досконалій упаковці. Ця жінка була позбавлена всіх комплексів, пов'язаних із зовнішністю. Виглядала настільки нестандартно, що бентежила лише своєю присутністю. Її взяли на випробувальний термін. Але всі знали від самого початку, що вона працюватиме на телеканалі. Коли знайомили із творчою групою, Луїза вперше побачила чоловіка, подібного на великого Вінні-Пуха, який всупереч етикету перший подав їй руку і сказав «Кінь». Жодного іншого чоловіка вона б не чекала за столиком у кав'ярні вже 15 хвилин. Навіть на ділових зустрічах робила поправку лише на 10 хвилин. Великодушно, хоча й дещо зверхньо, давала фори непунктуальним і нездатним правильно розраховувати свій час. Жила за годинником, наставленим на 5 хвилин вперед. Коли її запитували, котра година, вона, глянувши на мобілку чи на циферблат наручного годинника, відмінусовувала для інших свої рятувальні хвилини. Де ж той кінь? Треба нарешті встати і піти. При першій зустрічі він запитав її, де ви працювали? Вона назвала бюро перекладів Оксани Смик та International House. Це були останні місця роботи. Чому не на радіо? З цікавістю розглядав він її, витираючи велике жовте яблуко рукавом свого джемпера. З таким тембром голосу? Хоча вам і у кабінеті психологічного розвантаження ціни б не було, або у службі секс по телефону. Добре, що він не побачив виразу її очей. Хтось з хлопців у кімнаті із смаком захрумтів яблуком, і вона відволіклася на різкий звук. Що тут у них? Апле. Її обличчя, коли вона знову подивилась йому в вічі, залишалося незворушним. Вона вміла за секунду опановувати себе. Як ви здогадалися? З такою свободою від умовностей вам би в сутенери? Він задоволено заржав, відкинувши голову назад, у повній відповідності із прізвищем, немов жеребець, стиснув яблуко у лапищах, воно, бризнувши соком, розчахнулося на дві рівні половинки, і одну з них простягнув їй. «Ні-ні-ні, я не хочу, дякую», – відмовилась вона. «Беріть!» – він майже з силоміці вклав їй в долоню гостинець. «Не хвилюйтеся, джемпер чистий, я його позавчора прав». «А руки?» – поцікавилась Луїза. «Чисті?» «Чисті руки у того, хто не брався за розум», – відповів кінь. Тепер уже зареготали хлопці з набитими... Ми саме на ньому акцент робитимемо. Це буде ваша фішка. У її трудовій книжці було з півтора десятка записів. Ще кілька робочих місць там не були зафіксовані. Працювала референтом директора фармацевтичної фірми, менеджером із персоналу в стоматологічній клініці, провідним фахівцем у відділі зв'язків з громадськістю страхової компанії. Як тільки їй ставало нецікаво, або не було вже чому навчитися, чи виникала можливість отримати більш оплачувану роботу, без зайвих вагань закривала прочитану сторінку і спішила зазирнути на наступну, часом прогортаючи нецікаві місця. Вона не розуміла, як можна по 20 років гарувати на одному місці.
Той факт, що у трудовій біографії Луїзи значився рік роботи у фірмі «Голос сирен», був відомий лише трьом найближчим подругам. Дівчатам та жінкам із служби «Секс по телефону» непогано платили. Серед майстринь розмовного жанру траплялися і віртуози, наприклад, бабці із дівочими голосами, глави сімейств, які працювали, затиснувши телефонні слухавки плечем. Вони говорили у мікрофон, не випускаючи зі спритних пальців дротиків та недов'язаних шкарпеток для внуків. Луїза мала все необхідне для цієї роботи – живу фантазію, бурхливу уяву і низький оксамитовий тембр голосу. Бавилася з чоловічими голосами, провокуючи, видумуючи неймовірне. Але це їй швидко набридло. І як коневі вдалося при першій зустрічі влучити в десятку? Що б він сказав, якби дізнався, що своїм недолугим жартом висмикнув правдивий факт із її трудової біографії? Кінь увірвався до бару, ледь не розтрощивши скляні двері. Гримнув так, що опинився в центрі уваги. На секунду зупинився, приклав руку до грудей, покаянно глянув на господиню за стійкою і у два кроки уже був біля Луїзи. Лу, готовий до страти, винен. Мобіла, зараза, здохла. Не мав звідки передзвонити, обіцяю чекати тебе все життя. Кахикнув і додав, у подібних випадках. Подумала, цікаво, що промайнуло в його голові між двома останніми фразами. Ляпнув, не подумавши, і перелякався двозначності. Чи навмисне, поставив капкан, а вголос сказала, будеш мені винен, можеш уже починати віддавати солодким. Ти ж не їси солодкого, нагадав кінь. Я що, руда? Звичайно, їм, відповіла Луїза, трусонувши вогняною гривою. Ти чудо, засміявся кінь, піднімаючи руку, точнісінько учень на уроці, і озирнувся у пошуках офіціантки. Насправді солодкого не хотілося. Вона давно відохотила себе від тістечок і цукерок. То чого ж раптом таке бокнула? Луїза ще з шкільних часів помітила за собою цю особливість. Чим більше їй подобався хлопець, тим дурнішою вона робилася у його присутності. Поруч із тим, у кого була закохана, перетворювалася на тиху, спантеличену недоріку. Проте звабити хлопця або чоловіка в стані рівного дихання з незначною домішкою симпатії до об'єкту було справою безпрограшною. Звідкись брався кураж, швидкість реакції, особливе відчуття легкості життя і нюх на правильний наступний хід в цій захоплюючій грі. І чоловік не зводив з неї очей, як кобра із дудочки факіра. Для успіху їй потрібна була лише одна умова – легка, скороминуча закоханість, а не тягуча вагомість щохвилинної залежності від іншої людини. З непідйомної дубової скрині, обитої кованим залізом. А кілька років тому відпочивали вони з Ігорем в Болгарії. І Магда побачила, як господиня помешкання, яке вони винаймали, несе гарячий баняк, перехопивши його замість шмати, якоюсь цікавою тканиною з прошвою. «Що це у вас? Дайте подивитись». Це була стара запаска. Запаска – фартух. Глянула, попросила дозволу взяти її собі, бо була вона немов жива, змучена довгим життям істота. Саме з цього фартуха, з болгарського містечка Поморія, із бабусиних великодніх спідниць, блузки, до церкви і шкіряних постолів з тисненим орнаментом і почала складатися Магдина колекція. Ірина,
яка того літа працювала над своєю черговою колекцією одягу для осіннього тижня моди, довго тримала у руках поморіївське диво, перебираючи пальцями старе гаптування. «Клас!» – стримано, без зайвих емоцій, констатувала вона. «Я її відреставрую. А ти даси мені на показ, гаразд?» Вона саме закінчувала колекцію під назвою «Буркут». Натуральні тканини, простий крій, сучасні пропорції. А родзинкою мала стати оздоба із помітною дозою цитувань правдивих фрагментів народного одягу. Ірина купила кілька вишивок у майстринь-вишивальниць на львівському вернісажі, п'ятачку перед театром Заньковецької, розрізала їх на фігурні клаптики і смужки і нашила на льняні сукні, сорочки, штани у новій послідовності. Це вже зовсім інший логічний ряд, інший формат, інші акценти. Відчуваєте? – казала вона дівчатам після показу, коли під дію ужгородського червоного вина Магда спеціально для цієї події привезла від батьків 10-літрову діжечку. Зникло напруження останніх передфестивальних тижнів. Того вечора у фіналі показу Ірина вийшла на подіум у сукні із своєї колекції, підв'язана Магдовою запаскою, як господиня до гостей. Зараз у Зубрівці на дівчатах теж були фартухи, хоч не ексклюзивні, але також з характером. Магда у робочій фартушині з малюнками французьких булок, українських паляниць, російських бубликів та іншої хлібної смакоти викладала в розетки шопський салат. Естетка Луїза взялася нарізати сир, попередньо перебравши кілька запасок, що висіли на гачку за кухонними дверима, і зупинилася на вишитій ірисами. Біля огорожі із живоплоту тим часом зупинилося таксі. Галя з чоловіком приїхали. Галка з порогу почала із запитання. «Дорога моя подруга, пам'ятаєш, як в студентські роки ти хотіла купити у п'янички на вулиці Коперника «Мертві душі» Гоголя? І в наших кишенях не назбиралось нещасних 5 рублів, які просив той синяк. На наших очах якийсь чолов'яга купив цю книжку. А ти по дорозі до гуртожитку усе бідкалася. 167 рисунків Лаптєва. Повний показчик маловідомих слів і висловів в кінці книжки. Ми, дурепи, підколювали тебе, чого смієтеся, відбивалась ти. Що ви знаєте про коней? Як, наприклад, виглядає кінь буланої масті, а гнідої, отожбо. Питання з іншої опери. Який то є паливий колір сукні однієї з провінційних панянок? Мовчите? А між тим всі пояснення у винозках на останніх сторінках раритетних «Мертвих душ» 54-го року видання. Магда заверещала, стиснувши в обіймах подругу з книжкою, яку та витягнула з-за спини. Ігор знов стояв у дверях зі штопором і пляшкою відкоркованого вина. Він зазвичай давав вину подихати з півгодини перед тим, як розлити його по келихах. Як завжди малослівний Віктор, чоловік Галі, підніс іменинниці коробку. Судячи з картинки на ній, це був набір келихів богема на високих тоненьких ніжках. «Магдо, ти найкраща на узбережжі!» Магда ніколи не затримувалась на узбережжі моря довше 3 тижнів на рік. Але Віктор був родом з Азовського моря, і це був найвишуканіший комплімент жінці, на який він був здатний. На веранді ставало дедалі гамірніше. У Зубрівці вже традиційно до підготовки застілля залучали всіх присутніх.
Вважалося, що так господиня не почуватиметься обслуговуючим персоналом в одній персоні, не зриватиметься раз у раз на кухню. А де ж сіль, серветки забула, а безтурботно сидітиме за столом разом з усіма. Домовлялись наперед, що привезти на спільні обіди, які траплялись у вихідні чи у свята, хто курку-гриль, хто овочі й фрукти, хто солодощі до кави. За півгодини до гостини розподіляли ролі. Дівчата, я картоплею займаюсь, берю креветки, де велике прозоре блюдо, а я нині на сенсаційних новинах виступаю, слухайте, як поїмо посуд за мною. Цього разу особливий все ж таки випадок, все приготували заздалегідь. Залишилися дрібниці. Ножем з гофрованим лезом Луїза нарізала сир на сервірувальному столику. Особливій гордості Ігоря. Він зробив його зі старого дуба і прикрасив інкрустацією, яка щоразу викликала захоплені коментарі навіть у тих, хто її бачив не вперше. Це була вмонтована у дерево, закам'яніла, відполірована мушля наутилуса, що і слугувала дошкою для нарізання сиру. Галка миттєво долучилась до процесу, чеклувала над вітамінною гіркою, викладала віялом на велику тацю порізані помідори, болгарський перець трьох кольорів, огірки, зелень. Мама Магди чистила картоплю. Сама ж Магда, не у змозі випустити книжку з рук, гортала пожовклі сторінки, уголос коментувала і зачитувала уривки. Тим часом чоловіки, засівши у садовій альтанці, що була за розлогим кущем жасмину, раз у раз вибухали сміхом, анекдоти розповідали не інакше. Зателефонувала Ірина, попередила: «Спізнююся, починайте без мене». Вільно посідали за широкий стіл, вкритий скатертиною, вритий в землю під старою грушкою. Тут могло б зібратися і втричі більше гостей. «Донечко», – взяла слово мама, коли усі нарешті взялися за келихи. «45 років – це і багато, і мало. Тобі вже чимало вдалося. Маєш гарного чоловіка, батьків, друзів, інтерес до життя. І дякувати Богу здоров'я. У мене цей вік був найкращим в житті. Ти тоді вже була самостійною, прилаштувалася, з татом ми нарешті притерлися, стали одним цілим, на роботі відкрились нові можливості. Тільки в цьому віці я нарешті набула впевненості в собі, навчилася знаходити вихід з будь-яких ситуацій. І знала, мама Магди багатозначно підняла вказівний пальчик. Там, на горі, ще довго можна йти по хребту, долаючи нові вершини. Проси у долі, чого тобі ще бракує. А я їй дякую за все, що вона тобі вже дала. Пам'ятаєш, у фільмі «Старомодна комедія» Аліса Фрейндліх розповідала якусь історію з життя своєї героїні? Мені тоді було років 40, цілковите дівчисько. Оце підхід до життя. Оце ставлення до років. Адже цифра – це не більше, аніж просто цифра. Сама по собі вона мало що значить. Мама набрала повітря у груди і рішуче підвела риску. Хай щастить тобі. Застигла картинка за столом ожила. Всі зарухалися, заплескали в долоні, застукотіли приборами. На рахунок «притерлися, ти трохи перебільшала», – подав голос тату, відправляючи до рота міцненький маринований грибочок. Ми тоді в шлюбі були лише 20 років, а згодом ще стільки ж притиралися. У подружньому житті важко
перших 40 років, а потім нічого, легше стає. Через півгодини, коли за столом стало гамірно і весело, від воріт почувся якийсь шум. Із за рогу вийшла Алла Пугачова у чоботах-панчохах і короткій чорній сукні-балахоні. З нею була Вєрка Сердючка, жінка схожа на співачку Шер і ще одна миловидна білявка. «Ну, правильно!» – ображено протягнула Пугачова із своєю характерною хриплуватістю у голосі і поправила знайомим жестом руду шевелюру. «Сначала Алка приїжджай, а потом сидят, п'ют, їдят. Кто там, кого ждать, собирався?» У перші кілька секунд за столом запала тиша. А потім дійшло. Артисти-двійники приїхали. За їхніми спинами метушилася Ірина, попереджала. Трохи спізнюся. Тягнула з веранди подовжувач до апаратури. Любительниця сюрпризів, вона і тут була в своєму репертуарі. Програма артистів була побудована так, що глядачі не встигали перевести подих. Всі були залучені до дійства. Перетворювалися по черзі у гурт ВВ, шоу-балет Вєрки Сердючки, тріо Віагра. Отримавши короткий інструктаж від режисера, виходили на сцену, на викладений каменем майданчик біля колодязя і бавилися як діти. Закінчився виступ братанням артистів та ліцедеїв новачків і тостом за вміння імпровізувати. Одну з найважливіших рис людини, яка вміє жити зі смаком. Артистів провели за ворота до таксі оплесками і вигуками «Ви найкращі на узбережжі!» На дорогу вручили тістечка у картонних торбинках. Після бурхливого і несподіваного концерту захекані і збуджені мешканці Зубрівки взяли тайм-аут. Тато Магди повів чоловіків до мангалу, щоб перекурити та братися потихеньку за приготування шашликів. Жінки зробили проміжну кавку, ту, яку п'ють не у фіналі застілля, а у розпал львівських забав. Пішли з горнятками до лавки фортеці, прихопивши з собою пласкі подушки, аби не тягнуло холодом від каміння. Про що, дівчата, мрію, аби нарешті з'явилися парфуми з ароматом свіжозмеленої кави, зробивши ковток, зауважила Ірина. По 2 дні, не витягаючи з сумки пакуночки з меленою кавою, озвалася Магда. Для чого тобі штучний запах, якщо є натуральний? Від парфумів, які пахнутимуть кавою, тебе рано чи пізно знудить. А ще хотіло б відчути ідеальне поєднання. То усі зусилля спрямувала б в одному напрямку. «Хочу змін, дівчата!» – підтримала подругу Галя. «Ходжу, мов та конячка по колу. І рік тому так було, і 5 років тому, і буде так за рік, і за 5, якась криза жанру. Хочу спробувати щось інше. Стати нарешті господаркою свого часу. Навчитися не піддаватися суєті. Щоб у кінці дня результат був не одноденка, а як цеглинка у будівлі, аби потім озирнувся. Ось вона, будівля стоїть. Стоп, зупинила подругу Луїза. Ми вже це чули кілька років тому. Ти ж маєш те, про що мріяла, свій журнал, чого ще? Яка ще будівля? Чи ти не роботу маєш на увазі? А чого ми про це раптом заговорили? Галя не відповіла, повернула розмову на інше, пошукала, куди б поставити порожнє горнятко. А, це Ірина зі своєю кавою почала. Отже, втрутилась іменинниця, піднімаючись. У неї у руках звідкись взявся грубенький стосик фотографій. Настав час роздачі світлин з нашого останнього виїзду в Карпати,
Ходімо, дівчата. Хлопці, ми йдемо до вас. За нею потягнулися до мангалу дівчата з горнятками. Розпочинається конкурс на правильну відповідь. У нагороду фото. Перше запитання. Чий кошик з грибами виявився найефективнішим? Чоловіки оживилися. Мій. Мій, наскільки пам'ятаю. Не сперечайтеся, мій. Хоча це був не кошик, а відро. Ще будуть пропозиції? Ні? Увага на фото. На фото, яке Магда виставила перед собою жестом телеведучої, був їжачок у майже порожньому кошику з кількома невиразними маслюками поруч. Усі забули, що того дня Ігор спіймав сивого їжака і майже відразу відпустив його у високу траву. А Магда, виявляється, встигла зробити вдалий кадр. «А кошик чий?» «А кошик мій», – повідомила іменинниця. Ніхто не вгадав. Фото залишається у автора. Наступне запитання. Хто взяв перше місце у номінації «Вираз обличчя»? Слухачі не квапилися з відповідями. Хтось із нас, коли ми нарешті влаштували собі привал із застіллям, висунув свою версію Ігор. Думаю, коли ми з Віктором вигукували «Будьмо». Або коли ми штовхали машину, згадав Віктор. Ні перше, ні друге. Здається, гляньте-но. З фото дивився набурмосений Ігор. Погляд знизу, з-під насуплених брів, сидів під кущем, червоний, напружений, заскочений фотооб'єктивом. «Не може бути», – заперечив Ігор. «Ти не могла мене упіймати у такий момент». «Це мій чоловік загубив ножик і шукає», – дала правильну відповідь організаторка конкурсу. «Пам'ятаєш, Ігоре, а ти що подумав?» У фіналі гри за кількістю отриманих світлин перемогла Луїза. Того карпатського дня вона найчастіше потрапляла у кадр. Усі визнали найвдалішим її фотопортрет біля молоденької осики. Відблиски сонця на щоці та у волосся мідного кольору і досконалий фон – зелено-червоне, дрібне й кругле, як п'ятикопійкові монети, листя дерева. Луїза і кінь. При вході у бар Луїза зустрілася поглядом з чоловіком, який сидів обличчям до дверей і неуважно слухав жінку навпроти себе. Луїза відшукала вільний столик, відчуваючи, що незнайомець не зводить з неї очей. Його супутниця і собі. Зі сповненим гідності, теплим, небайдужим поглядом. Виразні очі, густе руде волосся, аристократичні кисті рук і потворні наслідки дитячого сколіозу. Всупереч всім законам гармонії, таке поєднання не псувало її зовнішності, а найсильніший ефект справляла трохи уповільнена граціозна хода, результат тривалої і виснажливої роботи над собою. Якось донька Ірини пожалілась їй. Фізкультура в університеті – непотрібний предмет, всі намагаються зачканути. Уявити лише, двічі на тиждень здавати дурні нормативи, обурювалась Сонька. Уявляти немає потреби, спокійно відреагувала Луїза. Я все життя щодня протягом години здаю свої особисті нормативи, ніхто не примушує. Якщо не буду цього робити, почну шкутильгати. Чому, не зрозуміла дівчина? Бо через викривлення хребта права нога коротше за ліву на 2 сантиметри, приголомшила мамина подруга. Не помічала? Луїза сіла за вільний столик, так, аби було видно вхідні двері, замовила каву і неспішно розпалила свою верескову люльку. Залою для курців поплив аромат,
тютюну. Фейкування, куріння люльки – те саме, що люлька. Передалося Луїзі з кров'ю від прабабці Гуцулки. З дитинства пам'ятала цей старовинний гірський жіночий ритуал від набивання люльки та припалення до чищення. Берегла пожовклу світлину з відламаними кутиками, на які баба Параска з файкою в руці, а було їй тоді вже добряче за 80 років. Кілька відвідувачів повернули голови на джерело благородних пахощів. На відміну від цигарок з їхнім хамським запахом, розпалена файка має королівський шлейф і схожа на доглянуту жінку з витонченими манерами. Присутність і одної, і другої неможливо не зауважити. Кінь спізнювався. Це не прізвисько. Кінь – прізвище. Луїза усміхнулася, коли він так вперше назвав себе. Однак з'ясувалося, що це навіть не творчий псевдонім. Я від роботи не здохну, і ті, хто зі мною, теж мусять пахати або шукати собі іншого режисера. Думала, що вони не спрацюються. Але згодом виявилося, що саме він розумів її ідеї з півслова і вмів так вибудувати програму, що результат виходив кращим, аніж попередньо уявлялося. Вона прийшла на телебачення, не маючи досвіду роботи у засобах масової інформації. Почула з телеекрану оголошення. Запрошували амбітних та креативних спробувати себе в ролі телеведучих і тележурналістів. 2 дні думала і придумала. Заступник директора телестудії попереджав кожного претендента: «У вашому розпорядженні 3 хвилини. Як ви бачите свою роботу на новому телеканалі? З якими ідеями прийшли? Дякую, залишіть секретарці ваше резюме. Можливо, ми вам зателефонуємо». Луїза прийшла у бежевому з голови до ніг, подивилася заступнику директора в очі і сказала: «Я хочу вести програму, яка буде називатися «Потвора». Це будуть розповіді і дослідження про явища, які виникають на межі припустимого. Іноді потворні, але лише на перший погляд. Адже навіть лінія краси, подовжена до безкінечності, стає недосконалою, а огидною. Матеріалу не бракуватиме, адже люди, які прагнуть досконалості, часто нехотячи роблять речі, що руйнують їхню природну гармонію. А збої у благих намірах природи, що обертаються нібито помилкою, насправді згодом виявляються більшість шедеврів, скажімо, спочатку сприймаються як виклик доброму смаку і нібито гармонійному порядку речей. І Ейфелеву вежу, і Едіт Піаф свого часу зовсім не вважали надзвичайними і видатними. Все це стається тому, що у справді красивому завжди є елементи потворності, а у негарному завжди є прояви привабливості. Але є одна суттєва відмінність. Краса може бути підробною, а потворність завжди правдива. Співрозмовник слухав її мовчки. Ось список тем для перших випусків програми. Перейшла до конкретики Луїза і подала своєму мовчазному візаві аркуш із друкованим текстом. Потрібні помічники-журналісти для розробки тем і нестандартно мислячий режисер. У кадрі працюватиму я. «Почекайте», – озвався нарешті заступник і пішов за директором. Вона загіпнотизувала обидвох своїми очима коньячного кольору, напором і чітким баченням того, що робитиме. Ніколи дотепер їм не доводилося бачити таку пульсуючу потужними хвилями життя потворність у досконалій упаковці. Ця жінка була позбавлена всіх комплексів, пов'язаних із зовнішністю. Виглядала настільки нестандартно, що бентежила лише своєю присутністю. Її взяли
на випробувальний термін. Але всі знали від самого початку, що вона працюватиме на телеканалі. Коли знайомилися з творчою групою, Луїза вперше побачила чоловіка, подібного на великого Вінні-Пуха, який всупереч етикету перший подав їй руку і сказав «Кінь!». Жодного іншого чоловіка вона б не чекала за столиком у кав'ярні вже 15 хвилин. Навіть на ділових зустрічах робила поправку лише на 10 хвилин. Великодушно, хоча й дещо зверхньо, давала фори непунктуальним і нездатним правильно розраховувати свій час. Жила за годинником, наставленим на 5 хвилин вперед. Коли її запитували, котра година, вона, глянувши на мобілку чи на циферблат наручного годинника, відмінусовувала для інших свої рятувальні хвилини. Де ж той кінь? Треба нарешті встати і піти. При першій зустрічі він запитав її, де ви працювали? Вона назвала бюро перекладів Оксани Смик та International House. Це були останні місця роботи. Чому не на радіо? З цікавістю розглядав він її, витираючи велике жовте яблуко рукавом свого джемпера. З таким тембром голосу? Хоча вам і у кабінеті психологічного розвантаження ціни б не було, або у службі секс по телефону. Добре, що він не побачив виразу її очей. Хтось з хлопців у кімнаті із смаком захрумтів яблуком, і вона відволіклася на різкий звук. Що тут у них? Апле. Її обличчя, коли вона знову подивилась йому в вічі, залишалося незворушним. Вона вміла за секунду опановувати себе. Як ви здогадалися? З такою свободою від умовностей вам би в сутенери? Він задоволено заржав, відкинувши голову назад, у повній відповідності із прізвищем, немов жеребець. Стиснув яблуко у лапищах, воно, бризнувши соком, розчахнулося на дві рівні половинки, і одну з них простягнув їй. «Ні-ні-ні, я не хочу, дякую», – відмовилась вона. «Беріть!» Він майже силоміці вклав їй в долоню гостинець. «Не хвилюйтеся, джемпер чистий, я його позавчора прав». «А руки?» – поцікавилась Луїза. «Чисті?» «Чисті руки у того, хто не брався за розум», – відповів кінь. Тепер уже зареготали хлопці з набитими... Ми саме на ньому акцент робитимемо. Це буде ваша фішка. У її трудовій книжці було з півтора десятка записів. Ще кілька робочих місць там не були зафіксовані. Працювала референтом директора фармацевтичної фірми, менеджером із персоналу в стоматологічній клініці, провідним фахівцем у відділі зв'язків з громадськістю страхової компанії. Як тільки їй ставало нецікаво, або не було вже чому навчитися, чи виникала можливість отримати більш оплачувану роботу, без зайвих вагань закривала прочитану сторінку і спішила зазирнути на наступну, часом прогортаючи нецікаві місця. Вона не розуміла, як можна по 20 років гарувати на одному місці. Той факт, що у трудовій біографії Луїзи значився рік роботи у фірмі «Голос сирен», був відомий лише трьом найближчим подругам. Дівчатам та жінкам із служби секс по телефону непогано платили. Серед майстринь розмовного жанру траплялися і віртуози, наприклад, бабці із дівочими голосами, глави сімейств, які працювали, затиснувши телефонні слухавки плечем. Вони говорили у мікрофон, не випускаючи зі спритних пальців дротиків та недов'язаних шкарпеток для внуків. Луїза мала все необхідне для цієї роботи – живу фантазію, бурхливу уяву і низький оксамитовий тембр голосу. Бавилася з чоловічими голосами, провокуючи, видумуючи неймовірне.
Але це їй швидко набридло. Як коневі вдалося при першій зустрічі влучити в десятку? Що б він сказав, якби дізнався, що своїм недолугим жартом висмикнув правдивий факт із її трудової біографії? Кінь увірвався до бару, ледь не розтрощивши скляні двері. Гримнув так, що опинився в центрі уваги. На секунду зупинився, приклав руку до грудей, покаянно глянув на господиню за стійкою і у два кроки уже був біля Луїзи. Лу, готовий до страти, винен. Мобіла, зараза, здохла. Не мав звідки передзвонити. Обіцяю чекати тебе все життя. Кахикнув і додав: у подібних випадках. Подумала. Цікаво, що промайнуло в його голові між двома останніми фразами. Ляпнув, не подумавши. І перелякався двозначності. Чи навмисне? Поставив капкан. А вголос сказала: будеш мені винен. Можеш уже починати віддавати солодким. Ти ж не їси солодкого, нагадав кінь. Я що, руда? Звичайно, їм, відповіла Луїза, трусанувши вогняною гривою. Ти чудо! Засміявся кінь, піднімаючи руку, точнісінько учень на уроці, і озирнувся у пошуках офіціантки. Насправді солодкого не хотілося. Вона давно відохотила себе від тістечок і цукерок. То чого ж раптом таке бокнула? Луїза ще з шкільних часів помітила за собою цю особливість. Чим більше їй подобався хлопець, тим дурнішою вона робилася у його присутності. Поруч із тим, у кого була закохана, перетворювалася на тиху, спантеличену недоріку. Проте звабити хлопця або чоловіка в стані рівного дихання з незначною домішкою симпатії до об'єкту було справою безпрограшною. Звідкись брався кураж, швидкість реакції, особливе відчуття легкості життя і нюх на правильний наступний хід в цій захоплюючій грі. І чоловік не зводив з неї очей, як кобра із дудочки факіра. Для успіху їй потрібна була лише одна умова – легка, скороминуча закоханість, а не тягуча вагомість щохвилинної залежності від іншої людини. Відсутність серйозних намірів наразі була очевидною. Але те, що він сказав, коли на столі з'явилися тістечка, кава та коньяк у пузатих келишках, виявилося цілковитою несподіванкою. «Лу, ми не будемо робити програму про казино». «З якого переляку?» – не зрозуміла вона. «Просто не будемо і все. Не можу наразі більше нічого сказати». «Що за таємниці мадридського двору, чорт забирай?» Задля цього ти витягнув мене сюди і змусив чекати. Поки ти догулював відпустку, ми зібрали матеріал, зробили підводки, зняли вставки. Залишилося тільки зробити основні зйомки у гральній залі. А ти мені кажеш, давай відмовимося від цієї дурки, що сталося. Не кожне запитання передбачає миттєву відповідь, Лу. Це саме той випадок. Якщо я кажу ні, значить ні. І поки цього достатньо. Не треба наполягати. І, до речі, дозволь нагадати, ви цю тему вирішили робити, коли мене не було. Все, пий каву. А чого ти мовчав раніше? Ти що, тільки сьогодні про це дізнався? Ми повернемось до цієї розмови згодом. Коли? Ніколи, якщо не зміниш тону. Луїза граційно потягнулася до попільнички, акуратно вибила в неї вміст своєї люльки, хлюпнула в неї трішки коньяку, розтерла м'яким фетром, очищаючи верескові нутрощі від залишків тютюну. Здавалося, вона забула про співрозмовника, повністю переключивши увагу на свою забавку. Почищену люльку сховала у футляр, застібнула торбинку і запитала в офіціантки, яка проходила поруч: «Ви цукор до кави давали?»
паузу Луїза витримала не гірше від досвідченої актриси. Повільно порахувала до 10. У коня теж витримка виявилася будь здорову, він теж умів тримати паузу. «Одну грудочку», – винувато відповіла офіціантка. «Не треба було?» Луїза махнула рукою, в сенсі дурниці, все. І лагідно запитала коня. «Коли?» «Що коли?» – не зрозумів він. «Коли повернемося до цієї розмови?» «Не знаю. Знаю, що повернемося». «То яке тістечко вибираєш?» – поцікавилася Луїза. «Я хочу сирник». Вона звикла, що саме жінки, а не чоловіки, надійніше тримають своє слово. Принаймні, у її оточенні. Такий був її особистий досвід. Для більшості чоловіків, які її зустрічалися, слова нічого не важили. Були дешеві, як борщ. Дав слово, забрав, пообіцяв, не зробив, ляпнув, забув. І не робив собі з цих дурниць жодних проблем. Обставини, мовляв, змінилися. Вчора думав так, нині інакше. Чоловік міг у запалі сказати щось справді образливе, а згодом здивуватися, що вона ці слова запам'ятала. Як в анекдоті. «Куме, ти що? Обідився?» А кінь словами не розкидався. Хоча іноді було незрозуміло, жартував чи був серйозний. Цю його особливість відповідати за сказане Луїза спочатку зауважила з подивом. Згодом переконалася, що це не випадковість, а прояв характеру. А потім закохалася, як десятикласниця. Нічого не вдієш. Доведеться набратися терпіння і дочекатися, поки він сам не пояснить, що до чого. Галя. Журнал «Цікаво жити». Чи є життя після 45? Чи це вже доживання, коли усе найважливіше відбулося, і дорога лежить не на ярмарок, а з ярмарку? Коли ровесниці починали говорити на цю тему, у хід зазвичай йшла напускна бравада в стилі «Баба-ягодка опять» або «Чужорідні конструкції в нашому віці», –